Щоразу доводиться просити когось із родичів побути з донькою, працюючій мамі Світлані. Жінка каже, відкриття садочку чекає і вона, і 4-річна донечка. Кожного разу, коли ми проходимо біля воріт садочка, вона плаче і говорить: «Мам, ну коли вже ми підемо в садочок? Там мої дітки, там моя вихователька Оксана, Люда, я дуже, дуже за неї скучила». На мою думку, дітям не можна зараз сидіти постійно в квартирі. Цей карантин – це, напевно, такий взрив, тому що діти постійно сидять за планшетом, сидять перед телевізором. Вони, на мою думку, вони деградують, адже не отримують достатнього спілкування ні з однолітками, ні з педагогами. Раїса Сніцаренко працює вихователькою у 8-й групі садочку номер 29. Каже, персонал скучив за дітьми і готовий працювати з дотриманням усіх санітарних вимог. Ми очікуємо в нашій групі 17 діток. Батьки записалися. У нас є 34 столики, будемо за один столик сидіти одну дитинку. У нас є маски захисні, є дезінфектори. Також у нас є багато перчаток різноманітних, щоб міняти їх. Також ми це прибрали всі іграшки, м'які, килими зібрали. Все зробили, підготувалися. Чекаємо на наших маляток, ми за ними вже засумували, хочемо їх бачити. Обмеження кількості дітей в групі рекомендаціями головного санітарного лікаря не встановлені. Так само не передбачено ПЛР-тестування працівників закладів дошкільної освіти, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Але рекомендовано організовувати, зокрема, харчування дітей так, щоб між ними була соціальна дистанція 1,5 метри. Усі засоби індивідуального захисту працівників, а також дезінфікуючі засоби і антисептики для рук, і для дезінфекції приміщень закуплені за рахунок коштів закладу дошкільної освіти. Тому це не вплине ніяким чином на вартість оплати за перебування дитини у дошкільному закладі освіти. До прийому дітей в садочок готувались заздалегідь. Закупили дезінфектори, медичні маски, рукавички, паперові рушники та серветки, каже завідувачка садочку номер 29 Ольга Дзядзін. Додає, розробили певний алгоритм дій. Зокрема, дітей зустрічатиме медсестра у дворі на території садочку та вимірюватиме температуру тіла. І батьків, і дітей, і працівників, які будуть заходити на територію нашого дошкільного закладу, де вимірювання температури вихованців буде фіксуватися у зошит. Ми маємо вимірювати температуру усіх наших вихованців через 4 години. Усі батьки або особи, які їх замінюють, мають право приходити, приводити своїх малят лише у масках. Прийом діток буде максимально здійснюватися на прогулянці. Тобто вихователь буде зустрічати малят на вулиці. Зайшовши в дошкільний заклад, буде обов'язкова вимога продезінфікувати дезінфектором руки і витерти паперовою серветкою. Кожна група має окрему територію у дворі дошкільного закладу для прогулянки, що дозволяє говорити про соціальну дистанцію між дітьми з інших груп, додає Ольга Дзядзін. За словами виконувачки обов'язків директорки Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надії Балабус, дошкільні заклади міста забезпечені відповідно до норм, які прописав головний санітарний лікар України та Кабінет міністрів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.